Чергове засідання Мукачівської районної ради відбулося 21 лютого. Із 39 депутатів на нього з'явилося 32. На порядку денному – освітні, медичні, соціальні питання. Сьогоднішнє засідання основному таке питання саме більше було – то зміни до бюджету, який ми затвердили у грудні місяці. Чому? Тому що пройшли 2 місяці, знаєте, яка була зима, і десь багато було снігу. Також використовувалось багато коштів для того, щоб розчистити наші дороги, як місцеві, так і районні дороги. Вирішували на засіданні і бюджетні питання, зокрема, стосовно лікування хворих. Розподілили там, також виділили кошти на програми, частину програм, для сільських рад, для інших питань, які життєдійсні для нас в нашому районі. У ході засідання приділили увагу керівнику управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА. Депутати звернулися до місцевої прокуратури та поліції із проханням визнати роботу начальника освіти незадовільною. Протягом періоду з травня 16 по теперішній час в жодному загальноосвітньому навчальному закладі району не проведено жодного конкурсу, хоча в районі були та є понад десятки закладів освіти без керівника. І деяких керівників призначали поза конкурсом і супереч закону. Є багато досить недоліків у роботі, є багато різних питань, є по обранню на конкурсній основі наших директорів шкіл. Відповідно до законодавства ми розробили ці питання. Звітності нема про звіту про виконання цього. Не виставляються питання на сайти.